Бачимо тут режисера і продюсера, які скажуть своїх кілька слів. Ukraine is going through a deep political crisis, and I believe the cultural activities are very important right now. They offer a platform for discussion, reflection, and the Odessa International Film Festival is a great platform for such, and I want to thank you for showing so many great movies. Дякую. Україна зараз переживає непрості політичні часи, кризові, але саме тому є дуже багато дискусій, культурних подій, саме в такі часи вони надзвичайно важливі, і однією з таких подій є, звісно, Одеський кінофестиваль, тож дякую вам, і це таке місце обговорити усі питання, поговорити про наболіле, я вам дуже дякую за вашу увагу. So we'll give a few words to the producer, yeah, first, and to the director. Дамо кілька слів спочатку продюсеру, а також режисеру фільму. Bonjour, merci beaucoup à l'ambassade suisse et à Sandro de nous avoir permis d'être là ce soir. Merci à vous d'être venus si nombreux et merci aussi au festival d'Odessa, de film international, qui, je pense, a eu un énorme courage en nous invitant aujourd'hui à montrer ce film « Je suis féminine ». Добрий вечір, ми дуже раді тут бути. Большое спасибо швейцарському посольству в Україні за те, що вони допомогли нам приїхати сюди. Большое спасибо вам за те, що ви прийшли, вас так багато. І ми благодаримо також Одеський міжнародний кінофестиваль за те, що вони, за їх смілість, наверное, привести, показати фільм про українське жінське движення, яке викликає, пожалуй, бурю емоцій в Україні і в усьому світі. On est particulièrement honoré de faire partie de la catégorie Way of Freedom. Et je tiens aussi à, enfin, dans ce film, c'est également le courage qui est salué, le courage de jeunes filles ukrainiennes qui se battent pour la liberté. Et si Alain Margot a fait ce film, si Loredana Cristelli a monté ce film et moi-même j'ai voulu le produire, c'est pour montrer ce courage-là. Для нас велика честь бути представленими в категорії The Way of Freedom, Путь к свободі. І тому що наш фільм о смілості молодої дівчинки, яка бореться за свободу, за рівність прав. І ми також скажемо, так. Допоможе. Також тут розказано, хто саме робив фільм, так, і також скажемо, що там вдалося їм приїхати, і велику сміливість також продемонстрував фестиваль Одеський через те, що привіз цей фільм і дав нам також можливість поспілкуватися з людьми. Тут і відповісти на наші питання так само, показати цей фільм. Et parce qu'elles se sont battues au nom de la liberté, certaines femmes sont aujourd'hui en exil. Et je tiens à saluer toutes les femmes qui sont ici ce soir, qui ont pu se déplacer pour voir le film. Из-за своей деятельности некоторые фемен сейчас находятся за границей, они не могут вернуться в Украину, потому что здесь их преследуют. Но некоторые все-таки девушки из фемен приехали сегодня на премьеру, и мы их приветствуем. Encore une pensée toute particulière à la maman d'Oksana qu'on embrasse très très fort, Olga. И большое спасибо маме, главной героине фильма, Оксане Шачко, Ольге Шачко, за то, что она приехала сюда поддержать нас. Je vais faire un petit mot court. Donc voilà, j'étais venu pour la première fois en Ukraine il y a 3 ans et demi pour la télévision suisse et voilà. Я дуже коротко просто розкажу, що перший раз я приїхав в Україну 3,5 роки назад для того, щоб знімати сюжет для швейцарського телевидения. Et voilà, j'ai fait la connaissance des Femen et j'ai décidé de faire un long-métrage en fait qui raconte quand même leur histoire. J'ai trouvé ça très intéressant dans un pays quand même qui c'est pas si évident à faire ça. И когда я познакомился с Фемен, меня очень заинтересовало это движение, я решил сделать полнометражный фильм о них, об этих смелых девушках, особенно из-за того, что они, что движение было рождено именно в Украине, в стране, в которой действительно, ну, мы все знаем, много проблем. Voilà, et malgré tous les problèmes, j'espère revenir souvent en Ukraine, car c'est un pays que j'aime bien, mais je veux pas faire chier les gens. J'aime mieux qu'ils voient le film. Я, конечно, я полюбил Украину, я обожаю эту страну, я буду сюда приезжать, я думаю, часто, но я не буду вас сейчас доставать долгими спичами, поэтому просто, пожалуй, посмотрим фильм.
Декілька слів Ані Гуцумер. So few words to Anna Gutzumer. Здравствуйте. Я рада вас здесь всех видеть, приветствовать. Я скажу, что у нас во время съемок этого фильма мы стали друзьями, и я думаю, даже родными с Аланом. Это наш любимый Аланчик, и мы просто себе не представляем, как мы будем жить, когда про нас Алан не снимает фильм. Это длилось 3 года. Anna is welcoming, also is very, she is very happy to be here, and also to, she wants to thanks to the Swiss team and to Alan, because they became a good friends while filming, and she can't anymore imagine how it will be without filming, how they can live without being filmed by Alan, and it's already 3 years since they are working together. Если честно, я сама еще не видела этот фильм, это видели наши коллеги, которые сейчас вынуждены жить в Европе, и поэтому мы приглашаем всех вместе с нами посмотреть и дать свою оценку. В конце, конечно, готовы будем ответить на все вопросы, предложения и пожелания. So Anna also tells that she hasn't seen the movie yet herself. Few of her colleagues had done that, and those they are in Europe because not everybody is safe to be here. But first of all, she's would like to wish you a pleasant screening, and will be very happy that you will judge this movie, that you will have your point of view about it, and we all will be ready to answer all your questions. So we wish you all the present screening. Enjoy the screening. Отож, ми всі відповімо на всі ваші запитання, будемо готові. Чекайте після завершення показу. Приємного вам показу, і дуже прошу також всіх вимкнути свої мобільні телефони. So I also, we're starting the screening now, and I also kindly ask you to switch off your mobile phones.